Доброго вечора. Бажаємо усім телеглядачам. Телеканал ТИСА-1, прямий ефір, ток-шоу про головне. Тема сьогоднішньої зустрічі – ДТП. Необережність ціною в життя. Дорожньо-транспортна пригода – це завжди біда. Це втрата коштів, втрата здоров'я, а борони Боже, навіть життя. Останнім часом почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод. Причини різні. Зимовий сезон, стан доріг, нехтування правилами дорожнього руху та багато інших. Ще однією з причин є і відчуття безкарності та безвідповідальності сильними світу цього. Про всі ці аспекти ми поговоримо у сьогоднішній нашій програмі. Отже, представляю гостей сьогоднішньої програми. У нас в гостях начальник Ужгородського міського управління Державтоінспекції Олексій Співак, начальник відділу розслідування дорожньо-транспортних пригод слідчого управління УМВС України в Закарпатській області Василь Зубака, юрист Олександр Пересоляк, також у нас в гостях журналіст Наталка Зотова, представник страхової компанії Олег Турянський, та постраждала у дорожньо-транспортній пригоді Валентина Цетів. Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні ми поговоримо про дорожньо-транспортні пригоди у різних аспектах цієї теми. Мій колега Іван Челенюк спробував з'ясувати, де, з ким і чому саме трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Отже, наш спеціальний кореспондент. Внаслідок дорожньо-транспортних пригод кожні 6 секунд у світі помирає людина. За кількістю жертв ця біда займає друге місце після СНІДу. Погані дороги, несправні авто, п'яні водії, перевищення швидкості і легковажність перехожих – прямі фактори ризику. Щодо обласного центру Закарпаття, багатьох його мешканців невтішна статистика налякає, а червоне світло не є забороною руху. Добрий день, з обласного телебачення. Скажіть, будь ласка, яка причина ДТП? Незнання правил дорожнього движения. А от ви часто переходите на червоний колір чи ніколи? Іноді переходжу. От тепер, допустимо, перейшла. А чому? Тому що і тут не йдуть, і там движення поки ще не це. Ну, ще був жовтий. І ще був жовтий, так що я перейшла ще нормально. За кількістю дорожньо-транспортних пригод, які сталися в Закарпатті, Ужгород на першому місці. В обласній Державтоінспекції кажуть, цього у краї виокремлюють 15 місць, де найчастіше виникають аварії. Це траса Київ-Чоп та Мукачево, Івано-Франківськ-Рогатин. Щоб не допускати аварії в цих місцях, ми проводимо різного роду відпрацювання. Саме в цих місцях концентрації робимо аналіз, в які дні, в які часи це стається. І наряди патрульної служби, які несуть там службу, звертають увагу на ті порушення, які причиняють дорожньо-транспортні пригоди. Якщо вдень водіям легше угледіти небезпечні ділянки дороги, то в нічний час треба бути неабияк обережним. Пан Василь – власник однієї з ужгородських служб таксі. Його підопічні, які працюють в нічну зміну, не скаржаться хіба що на затори. Аби перевірити, наскільки безпечними є автошляхи Ужгорода у темряву, ми сідаємо в машину і їдемо. Це площа Богдана Хмельницького. Вон на проспект заїжджаємо і ну, от яке освітлення в нас. Пішоходи йдуть, от добре світофор світить. А якщо не світить світофор, попробуй побачити цих пішоходів, що йдуть. Це 8 березня да, у нас участок. Вроді так от їдемо, да, гарна дорога. Зараз ти не знаєш, що можна чекати ну, впереді. Від 8 березня до Легоцького ми не знайшли жодного працюючого ліхтаря. Ну, подивіться, де пішоходи переходять, де у нас тут є, який пішоход, хто де хоче, як хоче. В
Якщо ж ви не місцеві, вам потрібно дуже уважно стежити за ось такими стовпами, бо вони можуть стирчати прямо з люка. Ну, що, можемо їхати, чи нам потрібно ще стояти? Це має водій догадати. Навірно, маємо їхати. Ну, знову червоний. Як це так? Як воно працює? Ну, все, поїхали. Ну, бачите, мабуть, маємо вже їхати. Ось у нас вулиця Мукачівська. Односторонній рух починається у нас з 14-го номера. До 14-го номера знака немає односторонній рух. Проїжджаємо зараз і дивимося, який номер будинку, з якого стоїть. Ось, з 14-го будинку починається. Ми знаходимося на вулиці Лавріщева. Жоден ліхтар тут не працює, проте відкритих люків вдосталь. Пройшовши 20 метрів, ми знайшли ще один відкритий люк, тож ймовірність потрапити в ДТП тут чимала. Станом на 20 лютого 2013 року на автошляхах області скоєно 56 дорожньо-транспортних пригод, в яких 13 осіб загинули та 52 отримали тілесні ушкодження. В Ужгородській міськраді проблему неосвітлених вулиць не заперечують. Покращити ситуацію планують завдяки двом програмам із модернізації мереж зовнішнього освітлення. Реалізувати їх мають до 2016 року. Цьогоріч на виконання програм передбачено більше мільйона гривень. Будуть встановлюватися нові сучасні світлодіодні світильники, які мають, по-перше, довший рік служби, по-друге, мають набагато менше потребу в розході електроенергії. І, по-третє, вони мають набагато кращу освітленість, ніж мають теперішні сучасні лампи. Знаки дорожнього руху також обіцяють привести до ладу. Виділено 129 тисяч на капітальний поточний ремонт дорожніх знаків якраз в місті. Після завершення одного першого етапу піде другий етап, коли ми будемо міняти ці знаки і встановлювати ті, які повинні стояти. Допоки ситуація на автошляхах не покращилася, про власну безпеку треба дбати особисто. Хоч одна мить може змінити усе. Отже, ми розпочинаємо розмову в студії. Я нагадаю, наш ефір є прямим. Ви можете долучитись і поставити свої запитання до гостей студії. Першим хочу звернутися до пана Олексія Співака. Є враження, що повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди останнім часом просто заполонили інформаційний простір. Їх стало більше. Можна зробити висновок, що й аварій побільшало. Чи розділяєте ви цю думку? І яка статистика та динаміка дорожньо-транспортних пригод у нашому місті, зокрема? Добрий вечір всім присутнім. Ну, якщо дивитися в цілому, то робити якісь статистичні викладки порівняно до поточного року ще не варто, тому що у нас пройшло лише 50 днів року, тому я не думаю, що статистика за цей період щось нам дасть. Якщо по цифрах, то на сьогоднішній день з потерпілими в місті Ужгороді маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, в якій одна особа загинула і, відповідно, 6 отримали поранення. Порівнюючи до минулого року, минулому році було 6 таких фактів. Тобто є збільшення на одну аварію, але це, скажімо так, ні до чого. Якщо брати в цілому, наприклад, 2012 рік, є у нас в місті Ужгороді виключно незначне збільшення. Тобто з 76 до 71 дорожньо-транспортної пригоди. Є певне збільшення по кількості осіб, які, відповідно, отримали поранення чи загинули. Статистика на збільшення
якщо порівнювати 2012 рік і 2011 рік. Однак на це є певні об'єктивні та суб'єктивні причини. Одні причини були названі в цьому сюжеті, інші журналісти ще не висвітлили. Но на сьогоднішній день статистика... Ви можете їх озвучити, які, скажімо, причини стали тим, що кількість ДТП порівняно з 2011-му, 2012-му стала більшою. Це більша кількість машин, збільшення автовласників, чи які саме причини ви б відзначили? Ну, причин багато. Якщо брати виключно місто Ужгород, то, ну дивіться, якщо брати статистичні викладки, у нас більше 50%, практично 60% подій – це наїзди на пішоходів та велосипедістів, в зв'язку з тим, що це місто Ужгород. На трасі це, звичайно, це більше причини, це зіткнення транспортних засобів. Одною з головних причин, як я вважаю, це недотримання водіями безпечної швидкості руху. Це вперше. Вперше і одно з головних – це недотримання швидкості руху безпечної. Відносно пішоходів так само є багато нарікань, тому що чомусь у нас пішоход вважає, що він завжди правий. Ну, ми це бачили в сюжеті, так. Просто два випадки буквально за 5 хвилин були проілюстровані. Так, дійсно, є певні моменти в незадовільному утриманні дорожньої мережі, в недостатньому освітленості вулиць. Про це ми поговоримо окремо, коли торкнемося інфраструктури для водіїв. Пане Василю, у мене запитання до вас. Ви керуєте відділом, який, власне, вже розслідує причини і обставини дорожньо-транспортних пригод. Чи можете ви назвати найчастіші, скажімо, причини? І чи можете ви відмітити сезонне зростання дорожньо-транспортних пригод, скажімо, в зимовий, осінньо-зимовий період? Добрий вечір всім присутнім. Дійсно, є така ситуація, це пов'язано із моментами, які оце водії, недотримання швидкісного режиму. Це вже неодноразово було видно. Тобто це основна причина? Це основна причина, оскільки у нас, виходить, дороги трошки хромають. Це питання вже теж було освітлено, вуличне освітлення і таке інше. Але один водій, який більш він до цього правильно ставиться, тобто більш безпечно до цього ставиться, інший водій – це, як правило, оце у віці до 30 років, це вони вже трошки не дотримуються швидкісного режиму. І дуже великий приклад, тут якраз було показано в сюжеті, що от автомобіль, він же сам вилітає на зустрічну смугу, тобто він перекидується, пряма ділянка дороги. Тут дійсно є питання і до водія, що чого він, якщо б він їхав з меншою швидкістю, то того він би міг і запобігти. Як наслідок і життя свого, і практично, як здебільшого так виходить, що водії виживають, а люди, які в машині, травмовані. І таке інше, що навіть і пішоходи, які десь йдуть по тротуару, а тут виходить от така ситуація. Оце одна з перших причин, і тому в основному це водії, от коли вони рухаються по проїзних частинах дороги, в основному не освітлені, те, що є і дорожня розмітка, яка, це маю на увазі траси Київ-Чоп і Рогатин, на Хущину і на Тячівщину, то це виходить, там дійсно є проблеми із дорожньою розміткою, де водій не орієнтується. І випадково може опинитися і на узбіччі, після цього вже автомобіль стає некерований і як наслідок перекидується. От це основна причина, а ще одна – це досить велика і вона, в принципі, страшна. Це самі пішоходи і велосипедисти, вони практично себе не убезпечують. Я вкрай рідко бачив, щоб десь якийсь велосипедист хоча б їхав з цими катафотами ззаді, щоб воно освітлення було, або пішохід, який, маючи для цього доріжку і таке інше, він все рівно чогось йде по дорозі. Дякую, пане Василь. До Наталки Зотової хочу звернутися. Наталю, ви останнім часом і самі стали учасником дорожньо-транспортної пригоди, численні матеріали на цю тему робите. Які, на вашу думку, найчастіші причини ДТП? І як ви оцінюєте стан з цією справою в області? Я скажу, що майже 60% звернень людей до мене з приводу допомоги, і це є саме ДТП. І яка цікава така відмінність, якщо кілька років тому люди телефонували вже після того, як пройшли певні інстанції, дочекалися судового рішення, наприклад, першої інстанції, незадоволені ним, телефонували журналістам. Тепер останній оцей рік і початок цього року люди телефонують з місця ДТП. Це страшно. Страшно, коли поруч з міліцією, справу з медиками викликають зразу журналістів. Тому що, мабуть, іде колосальна недовіра.
до того, що справа буде доведена до логічного кінця і справедливо. По Хуському ДТП, коли керівник філії «Закарпатгазу» скоїв ДТП, мені передзвонили буквально через півгодини. Передзвонили тільки через те, що людина втекла з місця ДТП. Через те, що всі свідки стверджували, що він був нетверезий. Я вас мушу тут зупинити, ми окремо торкнемося цієї теми, у нас навіть є сюжет на цю тему, трошки згодом ми до неї перейдемо. Я вважаю, я підтримую думку про те, що стан доріг, я підтримую думку про те, що безкарність водіїв, я підтримую думку про те, що неповага до власного життя з боку пішоходів і велосипедистів. Починати, мабуть, треба з того, що в державі нашій взагалі знецінене людське життя. Немає підготовки в школах. Не хочуть вчити батьки дітей, байдуже ставляться до свого життя. І навіть курси водіїв – це таке в нас, ну, якась пішов, відмітився і забрав права. Люди не хочуть вчитися. Ну, можливо, немає цієї системи, щоб справді навчали культури поведінки на дорозі і правилам дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Ось. Ну, а дороги… Стан доріг, то це теж окрема тема, ми про неї будемо говорити. Пане Олександр, у мене питання до вас. Чи часто до юристів звертаються люди? Які це прохання про допомогу? І чи може людина, от як пані Наталя зазначила, сама захистити себе самостійно, без юристів, а просто викликавши ДАІ, оформивши, власне, факт ДТП і не звертаючись ні в які органи, ні, просто констатуючи факт? Насправді звертаються відразу з місця ДТП. Тому що найбільш важливі моменти потрібно вжити заходів з місця ДТП для того, щоб потім довести розмір шкоди, довести свою невинуватість або винуватість. Про які моменти ви говорите? Це фактична фіксація обставин? Фіксація самого ДТП, фіксація пошкодження автомобілів, отримання копій всіх документів від офіційних органів, від Державтоінспекції, отримання постанови про визнання особи винною в ДТП і подальша підготовка пакету документів, якщо людина користується страховою виплатою до страхової компанії, і стягнення різниці, якщо така є, і звинуватця ДТП. Чи часто люди звертаються, скажімо, до вас особисто? Так, дуже часто звертаються. У мене питання до представника страхової компанії. Як страхування може допомогти людям, скажімо, ну, не те, що в попередженні, але, можливо, зменшені наслідків від дорожньо-транспортних пригод? І чи страхуються взагалі учасники дорожнього руху, як пішоходи, так і водії? Ну, буду говорити за водителей. Водители страхуются, тем более, когда ввели обязательный, обовязковый вид страхования, цивильный правовой вид повідальності. Збільшилася, конечно, кількість водіїв. И единственное, что хотел бы сказать, нету самой культуры страхования. То есть люди берут в большинстве случаев эту страховку для того, чтобы их не оштрафовали работники ГАИ. Це, що стосується обов'язкового страхування, цивільної відповідальності. То, що стосується страхування, добровільного страхування. Ну, скажем, буду говорить за свою компанию, у меня очень много, у меня 90% клиентов, это не связанных с банками, это машины страхуют добровольно. Притом, вот заметил такую тенденцию, чем человек не беднее, скажем, да, тем он более внимательно читает договор страхования, требования какие-то предъявляет к договору страхования, даже к той же цивилке. Стосовно договору, можливо, відсутність довіри пов'язана з занадто складними умовами і безліч пунктів у цих договорах. Ви можете якось кількома словами для наших глядачів пояснити переваги страхування від нещасних випадків і каско, зокрема? Буду говорити за свою компанію, тому що компанії багато. Зрозуміло, так, прошу. Буду говорити за свою компанію. Все очень просто и относительно, скажу так, недорого. Если машина застрахована по КАСКО, я знаком вот, с юристом, скажем так, ни один юрист никогда не выезжал ко мне на месте пригоды. То есть мы делаем это сами, люди как бы нам доверяют, и процесс происходит очень быстро. Плохо мы машины отказались страховать, страхуем только хорошо. Вот. Поэтому, скажем, выезжая на место ДТП, через буквально 5-10 дней человек получает полностью полное відшкодування. Если там есть виноватая сторона, то уже дальше мы разбираемся,
Зрозуміло, порядку регресних позовів. Ну, все дуже просто, так скажу. Ми говоримо, нагадаю нашим телеглядачам, ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди, їх причини, зокрема, пересічних городян, містян Ужгорода, ми запитали теж, яка, на їхню думку, основна причина ДТП. І ми маємо думку як водіїв, так і пішоходів. Давайте подивимося. Пішоходи ходять через дорогу, куди хоче, дороги ці, ями дуже великі, і все. Ну, проблеми із велосипедистами, кожен тут джигіт, кожен крутий їздить, тобто поворотники не включають. В общем, проблем тут много. Водій сидить за рулем, він має право. Ну, їздити, він може і не знати, як їздити. Ви розумієте, що? І то все швидкість. Я сиджу із 66-го року за рулем, слава Господу Богу, в мене нічого не було. То все швидкість. Неуважність і швидкість, порушення перевищення швидкості. Це в першу чергу. Так що, якби акуратно всі їздили і пішоходи не ходили хоча б по вулиці, то все було б добре. От могли б гаїчники за то попереживати. За що? За пішоходів. Могли б їм деякі зробити ці, я знаю, штрафи або що, хоч навчити їх. П'яні люди, мабуть, сідають за руль. А мені не такое. Друге, і що скорість може бути, скорість біження. Немає культури у нас на дорогах. Залежить вона тільки від виховання людини. І ми часто порушуємо, і ви, напевне, теж. Необережність, спішать, ти спішав, вперед спішать, а нічого не дає, не дотримується правил. Тільки не соблюдення дистанції. Якщо б їхали б, кожен соблюдає дистанцію, не було б ДТП. Ну, бувають такі ситуації, що глянеш і не видиш. Ну, буває таке, але неуважність в основному. Ну і дороги наші. І відсутствие знаків дуже багато. Спішать, неуважність, там, не знаю. Алкоголь. Коли навчають, недостатньо хорошо навчають. Немає опиту вождіння. Оце в цьому і ДТП. Ну, а так, слишком много машин для такого маленького города. О, і безответственность. Мозгов нет. І бухать менше надо за рулем. Багато різних причин є. Ну, де винуваті ті, що переходять, винуваті ті, що нап'ються, винуваті ті, що Маруся, що ти робиш? Так що широкий діапазон таких варіантів. А самі от часто переходите в небезпечному місці? Ловите себе на цьому чи не порушуєте? Звісно, що порушуємо. Самі і були в ДТП. Господи, прости. Нагадаю, ми говоримо про головне. Тема програми – дорожньо-транспортні пригоди, необережність ціною в життя. Щойно ми переглянули громадську думку наших містян стосовно причин ДТП. Свої коментарі ви теж можете надіслати нам за контактами, які бачите на екрані. Пане Олексій, нам надійшла смс-ка від містян такого характеру, стосується міста Ужгорода. Скажіть, будь ласка, скільки дорожньо-транспортних пригод ще має статись, аби біля супермаркету одного з великих в новому районі поставили пішохідний перехід? І насправді, я сам проживаю в цьому районі, дуже часто ми бачимо, як люди прямують до цього супермаркету, нема пішохідного переходу, там він є аж за 100 метрів, зрозуміло, незручно. Чи є у вас якась інформація з цього приводу, аби дати відповідь нашому телеглядачеві? Ну, якщо я правильно зрозумів, мається на увазі вулиця Легоцького. Ні, Капушанська. Вулиця Капушанська, Бруківка і та її частина, де кінцева зупинка маршруту. Ну, я можу виключно відносно статистики сказати. На цій ділянці вулиці Капушанської у нас за останніх півтора року жодної дорожньо-транспортної пригоди не було. Питання щодо облаштування пішохідних переходів, ну, це трохи питання не до Державної інспекції, це питання до місцевої влади.
Зрозуміло. Тобто... А скажіть, чи може, скажімо, громада якось допомагати владі і Державтоінспекції орієнтуватися, де є потреба встановлення таких переходів? Скажімо, ну просто люди звикли сюди переходити. Можливо, варто тут зробити пішохідний перехід? Я розумію, що не накладеш їх на кожних 50 метрів цих переходів, але все ж таки, чи можна якось долучити громаду до цієї справи? Чи якісь такі громаду долучити виключно шляхом її активної позиції. Якщо вони будуть звертатися, якщо буде колективні звернення до органів місцевої влади, то чому ні? Це наше право як мешканців цього міста. А підрозділ ДАІ ми в цьому випадку виключно контролюючі органи. Тому зрозуміло. Звертатися, ще раз звертатися. Як ми бачили в сюжеті, водії наполягають на тому, що основна причина – це пішоходи. Пішоходи кажуть, що водії. В принципі, ситуація зрозуміла. Але все-таки, щодо культури пішоходів та велосипедистів на дорозах. Пані Наталя, можете прокоментувати ви цю ситуацію? Скажімо, як ви оцінюєте стан з культурою саме пішоходів і велосипедистів? Жахливо. Жахливо, тому що кожен з нас, не треба далеко ходити, я думаю, бував у Угорщині, в Словаччині і знають, які там строгі правила діють для велосипедистів і для пішоходів. Там обов'язково потрібні жилети. Якщо людина в темну пору доби пересувається дорогою, іде, вона зобов'язана мати на собі жилет. Так само велосипедисти. Мало того, є низка країн, де до велосипедистів, окрім жилета, в будь-яку пору доби потрібен шолом. Це Австралія, це низка країн Європейського Союзу. І люди йдуть на це, люди дотримуються цих правил. У нас, я як людина, яка постійно в дорозі, вірите, останнім часом я виїжджаю з дому, я не знаю, що мене чекає. Тому що їдеш темно, вулиці не освітлені, люди ходять таке ніби зі спальні в вітальні. Це справді так. Велосипедисти їздять на жахливих велосипедах. Я розумію, що скрута. Я розумію, що, можливо, немає коштів купити дорогий велосипед, але хоча б прикрутити якимось дротом до велосипеда, оцей світловідбивач можна. Я перепрошую, я перерву вас. У нас є телефонний дзвінок від глядача. Алло, доброго вечора. Ми готові почути ваше запитання. Будь ласка, зверніться. Алло. Так, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. З повагою до вас, Марія Олексіївна з Берегова. Я бачу у вас в студії люди, які були на ДТП 20 квітня 2011 року, яке скоїли працівники Берегівської міліції, начальник Яцканич, ну, Софілканич та інші, які там були, де загинув молодий 21-річний спеціаліст, турист, фермер. Ну, син, внук. Ну, молода людина, яка починала тільки жити. Користуючись цією нагодою, я вас всіх запрошую 5 березня 2013 року у Мукачевський міжрайонний суд, вулиця Толстого, 13, де відбудеться відкрите слухання у кримінальній справі по обвинуваченню Софілканича в ДТП. Зрозуміла інформація. Дякую вам за дзвінок. Ми вимушені вас перервати, оскільки час обмежений. Я прошу вас прокоментувати цю ситуацію з приводу ДТП і, власне, обставин, з якими вона сталася, та, можливо, винуватих в цій трагедії. Дійсно, була така дорожньо-транспортна пригода за участю працівника міліції. Тобто, це було з самого початку зрозуміло і все сталося. Просто питання, що цю справу розслідувалася прокуратурою. І наскільки відомо, і зараз я зрозумів, що ця вже справа зараз знаходиться в суді, значить буде судовий розгляд. Тобто тут немає значення, хто скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду, але якщо особа, яка винна, то вона повинна нести відповідальність. Моя точка зору, вона повинна так бути. Можливо, юрист, на коментар з цього приводу? Справа в тому, що негативні наслідки смерті ДТП – це завжди втрата для родини. Родина може вимагати відшкодування моральної шкоди в цьому випадку. І особа повинна понести кримінальну відповідальність за відповідною статтею Кримінального кодексу. З мого досвіду особисто
Наявність ДТП із смертельним сходом, найкращий варіант – це матеріальна компенсація для родини. Однак, так як культура страхування, я прихильник того, що кожна родина повинна застрахована бути, культура страхування низька, то тому виплата стосується, як правило, тільки заліза, тобто автомобіля. А виплата по здоров'ю родина, як правило, не отримує, втрачаючи годувальника. В такому випадку просто варто наперед задумуватись про ці речі, тому що притягнення особи до кримінальної відповідальності або в майбутньому утримання певного відсотку з її доходу не вирішує питання найбільш необхідні для родини. Зрозуміло. Ну, найбільш резонансними дорожньо-транспортні пригоди є за участю високопосадовців, заможних людей краю або членів їх родин. У більшості випадків, як говорилося вже і в цій студії, ці люди не є постраждалими. Один з найбільш резонансних випадків останнім часом трапився наприкінці минулого року. Мова про страшну аварію на Хущині, головним фігурантом якої є екс-керівник Хуської філії «Закарпатгазу» Павло Нагірний. І на цю тему наш спеціальний кореспондент. Аварія, що сталася неподалік Хуста в листопаді минулого року, викликала чималий резонанс. Пересічні громадяни неодноразово влаштовували акції протесту біля судів. Люди приголомшені рішенням ФМІ, де водії, з вини якої загинула молода жінка та її донька, може уникнути кримінальної відповідальності. Вкотре апеляційний суд краю, розглянувши позов потерпілих, вирішив відмовити у клопотанні провести повторну психіатричну експертизу винуватцю ДТП Павлу Нагірному. Натомість адвокат потерпілих Микола Гаврилець в телефонній розмові нам розповів, що 23 лютого досудове слідство у справі цієї аварії має бути передане до суду. Було подано клопотання слідчим про призначення повторної експертизи, оскільки в матеріалах справи є суперечливі докази відносно психічного стану. Хуським судом було відмовлено в задоволенні даного клопотання. І прокуратура, також і потерпілий звернувся з апеляцією в апеляційний суд. Потерпілі припускають, що Нагірний спробує уникнути в'язниці, адже львівські медики визнали його неосудним. Однак усі попередні експертизи не побачили у винного якихось психічних розладів. Люди обурені, кажуть, що винний має бути покараний. Я за, щоб його держали, вони просто протягують час, мені так. Ми будемо ходити сюди до кінця, поки не вийде справедливість з того. Нічого, прийдемо ще раз. Винний має бути покараний, щоб він відповів за скоєне. Пан Віктор, чоловік жінки, яка загинула, на місце трагедії приїхав через кілька хвилин після ДТП і встиг побачити винуватця аварії. Так, він був дуже. Я з ним пару слів переспілкувався, ну, він дуже тяний був. Ну так, люди підтримують, люди обурені випадком цих наших мажорів і їхніми поступками, як вони поступають. Сподівання, що все ж таки має бути якесь правосуддя. Має він відповісти за свій вчинок. Хоча він уникає того, ну, справедливість мусить бути. Хуський міжрайонний прокурор подав клопотання про проведення повторної психіатричної експертизи. Та навіть якщо Павла Нагірного все-таки визнають неосудним, лікування проходитиме у психіатричному закладі із посиленим наглядом, запевняють у прокуратурі. Що ж, справді трагічна історія. Ця тема стала резонансною завдяки активності громади. Пані Наталю, ви досліджували цю тему. Завдяки вам не в останню чергу, вона теж на слуху досі. Можете пригадати основні аспекти цієї причини і на якому етапі, точніше, як ви оцінюєте стан справи на даному етапі? Я дуже пам'ятаю добре цю аварію, тому що не часто ввечері тобі дзвонить дідусь, який щойно втратив онуку і невістку. Це страшно чути такі слова, коли півгодини тому сталося ДТП, а тобі вже дзвонять і просять допомогти, тому що людина неадекватна, людина не твереза, людина тікає з місця ДТП. Коли я приїхала наступного ранку, нас зустріли, нас провели, показали все. Ми відзняли, ми записали багато свідків, які стверджували, що керівник був не тверезий. Але, на жаль, ДТП сталося у ніч, перед тим, як кримінальний кодекс новий набув чинності. Людина зробила все для того, щоб уникнути експертизи крові. І за новим КПК, як я розумію, він не може вже бути притягнутий до відповідальності саме за керування у нетверезому стані. Далі, психіатрична експертиза. Я не здивуюся, якщо справді лікарі
львівські, винесли вердикт такий, який є. Тому що перед тим людина була у Берегові, у психіатричній лікарні. Що йому там кололи, які препарати, як пригасили нервову, скажімо, систему, ми не можемо гарантувати. Можливо, людина справді потрапила вже з якимись тимчасовими розладами. Хочу єдине сказати, що втішає лише те, що все одно для того, щоб повністю уникнути кримінального переслідування, він повинен пробути у лікарні 10 років, якщо я правильно зрозуміла. Це такий термін давності відповідальності за скоєне ДТП. Те, що люди отак зібралися, це є дуже тривожним дзвіночком, тому що раніше викликали міліцію, медиків, потім почали викликати міліцію. Якщо ми нічого не почнемо робити, якщо далі от люди будуть знаходити от такі можливість уникати покарання, будуть оці всі люди зразу під час ДТП викликатися на місце і буде розправа просто на місці. Я не закликаю до цього, але я просто відчуваю, що це можливо так буде. Дякую, пані Наталі. Пане Василь, ви теж володієте ситуацією стосовно цієї ДТП. Що говорить слідство стосовно обставин? Адже всі свідки і журналісти, які були на місці події, однозначно кажуть, виїзд на зустрічну смугу, допуск зіткнення, більше того, алкогольне сп'яніння. Як ви прокоментуєте? Дійсно, ці всі свідки, всі люди, все дійсно це є так і правда, і воно однозначно. Те, що водій виїхав на зустрічну смугу, допустив зіткнення, тобто тут зрозуміло. Зрозуміло було з самого початку, але питання, оце, яке зараз слідством повністю доведено, всі докази зібрані цієї провини людини, але питання, що ми ставили, дійсно, це на контролі знаходиться ця справа, як у прокуратурі області, так і в управлінні у нас, так і саме в міністерстві, і взагалі в державі. То я б сказав, що от ці сумніви, що у нас щодо стану особи, то якраз і ставилось питання, це всіми правоохоронними органами було підтримано, але суд прийняв рішення трошки, не дав можливість, щоб провести повторно таку ж саму експертизу цю психіатричну, щоб було зрозуміло, дійсно, якщо в іншій експертній установі буде проведена така ж сама експертиза з цих же самих питань, то було б дійсно і громадськості більш-менш зрозуміло, що коїться станом цієї особи. Тому в даний час от вже прийнято рішення і вже в порядку апеляції розглянуто, що відмовлено в цьому. Тому справа вона буде спрямована до суду для розгляду, а там в подальшому вже суд буде розглядати. І після одужання цієї людини вона повинна відповідності до кримінально-процесуального законодавства понести відповідальність. Тобто це не означає, коли людина вилікується, то вона повинна нести відповідальність на загальних підставах. Дякую, пане Василь. Ці лікарні не будуть ураховані до років позбавлення волі, наскільки я розумію. Це вже суд буде приймати рішення з цього приводу, що як воно, як він, скільки він буде, скільки йому часу потрібно, це лікарі повинні, скільки йому часу повинно бути у цьому закладі. Ну, якщо він закритого типу, це є обмеження волі, то вони повинні враховуватися. Оце. Ми маємо на зв'язку телеглядача, який має запитання стосовно цієї теми. Алло, доброго вечора, будь ласка, зверніться. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує Пригар Іван Дмитрович, це дідусь померлих і потерпілих у аварії за участю пана Нагірного. Я би хотів запитати представників міліції та слідства, чи понесе наказання хто-то з працівників ДАІ і слідчий Хуської міліції, у присутності яких з місця ДТП зникла людина, яка вчинила цю жахливу аварію. Дякуємо за запитання, Іван Дмитрович. Справді, зникнення з місця ДТП – це обставина, яка дещо поглиблює відповідальність за скоєне ДТП. Чи є факти стосовно бездіяльності працівників правоохоронних органів під час втечі пана Нагірного з місця ДТП? Зрозумійте, ситуація, як складається, слідча оперативна група, яка на місце виїжджає, всіх людей за той час відправляють і карету, і швидкої медичної допомоги, і
попутним транспортом. Тобто на момент пригоди, коли слідчі безпосередньо, оскільки дещо от розбиралися з цього приводу, тобто проводили перевірки з цього приводу, то слідчий, він, в принципі, приїхав на місце, він фіксував місце пригоди, і на той час вже практично цього пана Нагірного не було. Тобто всі зрозуміли, що його доставлено в лікарню. Коли вже в лікарні це питання піднялося, що його тоді вже було вжито дуже багато заходів, дуже багато роботи провелося з цього приводу, що його було розшукано у психіатричній лікарні. Тому вже ставилось питання про його затримання вже у цій лікарні. Тому так є таке, це всі розуміють, але за це є відповідальність, що, що людина не дотримується правил дорожнього руху і повинна дійсно за це нести відповідальність, у тому числі. Пані Наталі, прошу. Я знаю, що родичі написали низку скарг до різних інстанцій з проханням перевірити, яким чином пан Нагірний опинився в Берегові, хто його туди доправив, чому лікар, тобто питання є і до правоохоронців, як так він зник із лікарні і з місця ДТП. Питання є і до лікарів, які буквально за півгодини написали там довідку, що він потребує лікування, тобто як вони визначили. Ну, питань надзвичайна кількість. Що, я розумію, без юриста тут в принципі не обійтися. Як ви можете прокоментувати? Цікавим є саме основа звільнення людини від відповідальності – це висновок експертизи. На нього треба заакцентувати увагу. Насправді в нас в Україні експертиза – це така закрита сфера, де собі збирається одна людина і вона щось робить. І на підставі цього суд повинен приймати рішення або повинен мотивувати, чому він відштовхується від цієї експертизи. З даного досвіду отримав експертизу судового експерта, який запчастини навіть не бачив прайс на запчастини. І там, де він брав цей прайс, цих запчастин навіть не виготовляють по одній із прав. Тому варто акцентувати свою увагу на цей висновок, спробувати його дослідити, в тому числі адвокат сторони може, як і по новому КПК, користуватися думками інших експертних установ стосовно відповідності цього висновку чинному законодавству і правильності його здійснення. І якщо є такі порушення, подавати касаційну скаргу і ініціювати, щоб справу повертали знову на рівень апеляції. Тобто така можливість є, згідно процесуальної процедури? Така можливість є і це варто робити. Зрозуміло. Пані Наталі, якщо вам є ще щось додати, будь ласка. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку тут люди згуртувалися настільки, що громадськість вже підключена, і бачите, вони щоразу приїздять на всі судові засідання, з Хуста до Ужгорода, і це група людей. Тому я думаю, що в будь-якому випадку тут повинні люди добитися. Скоріше всього, на жаль, але радісно констатувати, що, бодай, такий спосіб вдається контролювати цю справу і не дати їй бути спущеною на тормозах. Все-таки хочу повернутися до культури водіїв, пішоходів, усіх учасників дорожнього руху. Ви зазначали, що кожен з нас або кожен другий буває за кордоном в найближчих країнах, Словаччина, Угорщина, і належна розмітка, дорожні знаки, інфраструктура, вона просто підсвідомо дисциплінує учасника дорожнього руху. Вже ти не поїдеш, бо чітко стрілка, чітко суцільна лінія. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи справді, я до пана Олексія звертаюсь, чи справді можна такий причинно-наслідковий зв'язок простежити? Якщо є належна інфраструктура, то учасники дорожнього руху більш дисципліновані на дорозі? Ну, як один з варіантів, можна і до цього звикнути, але я повністю згідний з пані Наталією, якщо раніше, наприклад, в Радянському Союзі, да, дітей в школі вчили, виходиш на дорогу, подивись наліво. Дійшов до середини, подивись направо. То зараз, на жаль, і в дитячих навчальних закладах не дуже сильну увагу приділяють цьому питанню. Так само і є певні запитання до роботи навчальних закладів, які готують водіїв. Там, якщо раніше це був один або два навчальних заклади, то зараз їх значно побільшало. І рівень навчання і рівень підготовки викладачів до абітурієнтів значно гірший. Тут я повністю згідний. Ну і головне, що це треба починати, на мою думку, повністю починати треба з дітей. Виключно з дітей, тому що дуже страшно,
коли діти попадають в аварію. Ну, раніше, скажімо, коли ще я навчався в школі, до нас приходили представники ДАІ, і час від часу проводились такі позакласні збори, де нам пояснювали і правила, і які ситуації змальовували, ілюстрували. Чи є зараз така практика? Звичайно. Виключно мої співробітники постійно ходять в школи. В мене є діти. Я по мірі можливості спілкуюся з навчальними закладами. Розумієте, працівники ДАІ не в змозі охопити всі навчальні заклади, всі дитячі садки, але всі така школи. Робота проводиться. Така робота проводиться, але нам треба базис цієї роботи, розумієте? Ми так волни гасимо, а повинні вчителі до цього підходити. Якісь щотижневі уроки. Ну, якось треба дітей постійно. Це з боку вчителів і так само батьки. В першу чергу батьки, вони, по-перше, своїм прикладом. Власний приклад, так. Це показує. Найкраще спрацьовує на дітях. І, по-друге, навчання. Ми маємо на зв'язку телеглядача запитання чи то коментар з приводу інфраструктури. Алло, доброго вечора, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Татурівич Едуард, житель міста Чопа. У меня такой вопрос. Каждый день езжу, когда в город Ужгород, первый перекресток, который идет с ЧОПа и поворачивает на Мукачево, там каждый год становятся очень большие аварии. Были и раньше со смертельным исходом. Проблема этого перекрестка состоит в том, что люди, едущие с Мукачево, едут 40 километров по главной дороге, доезжая до Чопского перекрестка, знак стоит «Уступи дорогу», но он настолько стоит неправильно, далеко от дороги стоит, и его практически не видно. И я езжу, сам на своих глазах несколько раз попадал в аварийную ситуацию. Я считаю, что лучше предупредить такие аварийные ситуации, чем уже как бы постфактумом разбираться, кто виноват, кто не виноват. Есть ли какая-то служба, куда можно обратиться с тем, чтобы дорожные знаки поставили более внимательно, может, лежачого полицейского сделали. Ну, вот это как бы стоит вопрос. Дякую. Запитання справді цікаве. Ми вже говорили про те, що це прерогатива місцевої влади, встановлення знаків. Але все ж таки, чи є якийсь контроль з боку ДАІ за, скажімо, правильністю встановлення, відповідністю там, відстані від перехрест до перехрест, або як в цьому випадку взагалі видимості того знака? Я зрозумів. Ну, на жаль, це територія не міста Ужгород, якщо я правильно зрозумів, це в районі… Місто Чоп, це виїзд з переїзда і з міста Чоп, і ця дорога, яка йде на Мукачево. Ну, це, на жаль, це не в моїй компетенції. З боку ГАІ проводяться постійні обстеження, тобто в всіх підрозділах, які відповідають за певну ділянку адміністративної території, є співробітник, який закріплений за… саме цим напрямком роботи. Тобто інспектор, який відповідає за нагляд за організацію дорожнього руху. Вони постійно проводять обстеження, постійно звертаються до місцевої влади з певними вимогами і приписами. От, наприклад, якщо говорити за місто Ужгород, то наш співробітник постійно звертається, постійно і я підписую звернення інформації як на міського голову, як на органи прокуратури. Однак, на жаль, за часті відповіді це недостатньо коштів. Тому звертатися необхідно, співробітники ДАІ, повірте, працюють, але, на жаль, виключно ГАІ тут в цій справі трохи без сили. Ми, повірте, свою роботу ми робимо. Пане Едуард, одним словом, звертатися вам, в першу чергу, необхідно до міської влади у місті Чоп. І, я думаю, реакція однозначно буде. У нас в гостях пані Валентина Цетів. Ви так довго сиділи, мовчали, але вашу історію ми залишили так ближче до завершення. І, як показує ваш досвід, стати учасником ДТП можна не виходячи і не виїжджаючи на дорогу. І розкажіть, будь ласка, про вашу, коротко про вашу історію, як вона трапилася і які її наслідки для вас, власне. Це було 11-го року, 26-го березня, у 10:30 вечора. Ми вдома сиділи, дивилися телевізор і ми не порозуміли, ми думали, що землетрус. Вибігли, їхала машина БМВ із города. Ми живемо на Собранецькій вулиці. В місті Ужгороді. В місті Ужгороді, на Собранецькій вулиці, напроти обласної санепідстанції, там як перекресток є, там постійно аварії. Їхала БМВ з
Города і повертав Мерседес, поворотник показував Мерседес, а той БМВ перегнав його перед ним. Угу. Перед ним. Побив Мерседеса і прямо до нас поламав забор, желізні труби всі, дерево велике на углу, що, і прямо у угол хати залетів. Не постраждав ніхто фізично, я маю на увазі? Фізично не постраждали, але будинок постраждав. Це зрозуміло. Пане Василь, вам відомо про цю ситуацію? Чи пам'ятаєте ви цей випадок? І які там обставини? Це перевищення швидкості і нехтування дорожніми правилами дорожнього руху? Так. Швидкість була, написали, що швидкість 50-55 кілометрів. Чи відомо вам щось? Я от якраз перед цим, як ми заходили в цю студію, то якраз і спілкувалися з цього приводу. Але чому я запитався з цього приводу? Тому що дійсно, якщо водій не постраждав, нічого не постраждали, тому тут питання стоїть якраз і страхових цих відшкодувань. Тому що, да, дійсно, така сталася ситуація. Це було складено в порядку адміністративного законодавства, я так розумію, протокол, і було надіслано на розгляд суду, так? Я так зрозумів от по цій ситуації, тому що... Суд відбувся вже? Ми і в воєнну прокуратуру ходили, і в суд подавали. Можна я це питання задам? Так, будь ласка. От дивіться, коли оформляли, ви, працівники де виїхали на місце пригоди? Були. Протокол склали на когось? Так. Да. Указали, що пошкоджено? Так. Да. Інша машина Мерседес, да, пошкоджений. Мерседес. Ну, винувати, я так поняв, БМВ, водій БМВ. На нього склали протокол. В протоколі указали пошкоджений Мерседес, да, і будинок, огорожі, це указали. Указали. Виїжджали навіть у ми декілька. Ні, ви скажіть, указали це. Указали. Пошкодження будинку були виписані там? Були виписані. В рішенні суда потім було указано. Да. Дуже часто, просто хочу сказати, дуже часто. Коли береш рішення суда, вдруг, ну, не то, що, ну, хочуть когось там вигорити, це просто може неуважності, може, ну, не враховують, що це вілка, вона оплачує не тільки транспортний засіб, життя там і здоров'я людей, а це може бути любое майно. Угу. То може бути корова, будинок, забор і так далі. Ми самі сталкувались, ми не могли людині заплатити тільки за того, що в рішенні суда. Це не в Ужгороді було. Ці збитки не були... Не було взагалі указано, що постраждала огорожа. Чи мали ви таку практику, пане Олександре? Що ви можете сказати з цього приводу? Людина просто сиділа вдома, ввечері дивилась телевізор, і тут біда, як скажуть, в'їхала в хату. Відверто кажучи, цією справою займався я. Так? І по цій справі отримали ми страхові шкодування. З боями, зрозуміло, тому що компанія підготувала три експертні висновки. Спочатку один, мінімальний, так, щоб від неї якби вже не претендували. Другий і третій вже, який, по якому виплатили суму нормальну, яку було, яка покривала збитки з цього приводу. Тому питання вже завершилося зараз, вже на судовій стадії. Ми зафіксували нормальний експертний висновок, відповідно до якого людина отримала відшкодування. І зараз частину збитків плануємо стягнути із самого винуватця ДТП. І знову без юриста не обійшлося. Як то кажуть, я думаю, якби ви залишились наодинці, як ви самі вважаєте, ви б справились з цією ситуацією? Ні. Ніколи. Констатуємо що... подібний факт. Ми маємо ще, я перепрошую, але ми маємо сюжет. Ми запитали містян, зокрема водіїв, чи задоволені вони інфраструктурою для, власне, учасників дорожнього руху. Давайте подивимось. Катастрофа. Все очень в ужасном состоянии. Дороги, ямы. Открытые люки, воровство этих люков, сдавание в металлолом. Контроля нету никакого. Я вам скажу, брати, у декабристи, у декабристи відділ, 10 чи 15 років вже світла немає. І я куди в шостий відділ, хлопці кажуть, поможіть, міск світло дзвонив. То бензину немає, то машини немає. 15 років, а там у общежитті дітки маленькі. Ну, світла немає в повному смислі слова.
Не знаю, я наче не роблю, дороги розбиті. Правила у нас не соблюдаються. Ну, задоволена, але я в місті дуже рідко. Я в командіровках, тому якби те, що є, мене наразі влаштовує. Ні, не видно пішоходів, взагалі нічого не видно. Все, що, а що більше сказати? Самі все знають. Тут нема що говорити в нашій державі. Освітлення плюс-мінус, там фари є, не так страшно. Проблема зі стоянками. Тобто в час пік паркуватися реально неможливо. Раз. Друга проблема – мости. Це, да, 10 ранку, 5 вечора. Повертаємось до студії. Ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди. Як бачите, інфраструктурою, принаймні, міські водії не задоволені. Ситуація, пані Валентини, викликала у нас тут живу дискусію. Страхова компанія має коментар з цього приводу. Я прошу вас продовжити. Так, ну, я хочу сказати, це судилося не з моєї страхової компанії. З моєї страхової компанії, слава Богу, ніхто ще не судився от, останнім часом. Хотів би наголосити на те, що, скажімо, коли становляться ну, така от ситуація, да? Скажімо, все понятно, коли б'ються дві машини. Там все просто, експерт порахували, це виплатили. Якщо нормальна компанія, вона виплатить без юристів, без, ну, не треба нікому вмішуватися. Зараз, тим більше, є європротоколи. Ситуація, що стосується, скажімо, там, майна, да? Бо що цивілка, вона покриває не тільки транспортний засіб. Вона покриває любое майно. То може бути собачка. Але це повинно бути вказано в угоді, і людина повинна за це заплатити. Ні, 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 обов'язковий, ні, це обов'язковий від страхування. Ага. Він це може бути також і добровільний. Тобто можна збільшити суму страхового відшкодування. Машини зараз настільки дорогі, що цих 50 тисяч, на своїй практиці скажу, просто не вистачає. От. Ну, скажімо, як поступає, дуже, ну, кажу, дуже часто відбувається так, що не указано або в рішенні суда. Ну, забули за то дома, або просто не взяли до уваги. Говорили, ну, там так. Кусок обломився, там кусок стіни плітку отвалив. Ні, я не кажу за ваш випадок. Кажу, що це. От у нас була ситуація конкретно, то була траса на Мукачево, десь в Ракошині, по-моєму. Наш клієнт, маючи договір страхування, наш каско, і маючи договір цивільної відповідальності, він просто виїхав з траси, врізався в забор. За машину ми йому заплатили. Він... По-моєму, ГАІ не викликав, ми могли заплатити по договору по каско без ГАІ. От. І він зник. До нього пред'явили претензію. Він скаже, ми не могли заплатити за цей забор. Тому що, ну, так як ГАІ не було взагалі тут зафіксовано. В іншій ситуації було зафіксовано, але в рішенні суда не було указано, що там постраждала огорожа. Ще, скажімо, бувають ситуації, і кажу, от інколи от ми як працюємо, є у нас фірми, які займаються, ну, роботою, скажімо, майно ж теж страхуємо. Десь там окно розбилося, десь там щось зламалось, зарвалось. У нас є бригада, яка там виїжджає, дає нам рахунки, все робить, ми оплачуємо. Обоюдна довіра є, скажімо, до цих людей і до нас. От. Дуже часто буває, кажу, коли люди хочуть на цьому заробити. Опять же, не беру ваш приклад. Дуже часто. В цілому зрозуміло. Я до юриста хочу звернутися. Тобто ви отримали відшкодування якраз за цивільною страхуванням цивільної відповідальності того власника автомобілю BMW, так? Чого це вам коштувало, власне? Насправді, питання коштувало багато часу. Це перше важливе. Хоча здавалося б, мало все вирішитись так, дуже швидко. Здавалося б, чому до мене звернулися ці люди, тому що компанія просто не платила. І в неї були на це законні підстави. Ніхто не роз'яснив, що потрібно зробити, щоб почався відлік терміну. А потрібно дуже просту річ. Потрібно зафіксувати останній документ, який була постанова суду, під розписку. І звідси починає рахуватися останній законний термін для виплати страхової компанії. Цього зроблено не було. Але навіть коли ми це зробили, зафіксували цей термін, компанія не платила. Ми дійсно зверталися в багато інстанцій і звернулися в суд. В суді компанія надала, вона була недобросовісна компанія, тому що добросовісна компанія виплатила би суму, а ця компанія почала
робити декілька експертиз і свої ж попередні висновки спростовувати. Вказувати, що вони завищені, хоча експертиза була зроблена за її ініціативою і її експертами. Тому компанія намагалася максимально затягнути термін і зменшити розмір страхової виплати. В процесі судового засідання, що є так само великою рідкістю, компанія заплатила всю суму. Ми просто зафіксували той висновок, який є законний, і різницю будемо стягувати звинуватця. Як правило, в таких випадках люди проводять в судах по декілька років, 2-3 роки, а деколи і 5 років, для того, щоб отримати свою страхову виплату. Однак, в будь-якому випадку, це краще, ніж нічого, тому що звинуватця деколи не можна стягнути цю суму, в нього немає цих коштів. Ми маємо на зв'язку ще одного телеглядача з його запитанням. Алло, доброго вечора, ми готові вас почути. Алло, добрий вечір. На жаль, певні технічні проблеми маємо. Запитання надійшло шляхом СМС, повідомлення. Це, скоріше, до вас, пане Олексію, буде. Чому не застосовують заходи по притягненню до адміністративної і відповідальності пішоходів за порушення правил дорожнього руху? Чи є якась можливість впливу, прямі санкції, або чи може представник ДАІ зафіксувати правопорушення пішохода, скласти на нього адмінпротокол? Ну, чому не може? Може. Адміністративне, адміністративне законодавство це передбачає. Просто виникають складнощі під час оформлення самих документів. По-перше, якщо це водій, то в нього є посвідчення водія, ми можемо перевірити особу. Тобто для складання протоколу нам треба встановити особу. Встановити особу у пересічного пішохода доволі важко. Це перший момент. І по-друге, що санкції, які накладаються на пішоходів, вони незначні і доволі тяжко співробітникам ГАІ в цьому плані працювати. Ну, представте самі, да? Ви йдете по вулиці, до вас підходить працівник ГАІ і говорить вам, що ми на вас будемо складати протокол. От, ну, на жаль, діючих механізмів щодо впливу на пішоходів з боку Держатоінспекції, ну, на сьогоднішній день немає. Ви можете прокоментувати цю ситуацію? Тобто, якщо в мене немає паспорта з собою, але я порушу правила дорожнього руху, я просто махаю рукою інспектору і йду далі порушувати правила дорожнього руху. Якесь юридичний парадокс? Адміністративне затримання застосувати для висновлення її анкетних даних, тому що, в принципі, це можна зробити. Однак, знову ж таки, виникає питання доцільності цього, так, в даній ситуації. Працівник ДАІ може ставити на одну шальти разів ДТП і якісь відшкодування збитків, чи поведінку пішохода. І в зв'язку з тим, що... Думка зрозуміла. Так, ми маємо ще одного глядача. Питання стосовно страхування. Добрий вечір, ми готові вас почути. Доброго вечора. Доброго вечора. Це вас Мукач. Мене звати Дмитро. Прошу. Я 37 років за рулем. У мене таке, от, ви розумієте, десь возмущення, таке внутрішнє. У нас через коліно люди ламають, заставляють обов'язкове страхування автомобілів, а на самом ділі воно не працює, ви розумієте, ніхто не хоче зв'язуватися з цими компаніями. Я от недавно на днях тут здавав назад і чуть-чуть стукнув машину, не побачив. Так шофер не став навіть слухати мене, ніякого страхування. Каже, я до цього не получу ніяких грошей. Мені прийшлося йому просто заплатити на місці, розрахуватися і все. У мене страховка є, в нього є страховка. Ну, каже, з ними зв'язуватися, то безполезно. І люди говорять, що ніхто не виплачує, то так волокіта може йти роками. Ну, вже б зробили якусь державну страхову компанію, яка б обов'язково виплачувала. В цілому, і зрозуміло. Пане Дмитре, я мушу на вас перервати, час обмежений. Ну, ми чули, що страхові виплати можна добитися їх. Більше того, маємо конкретний випадок. Те, що часу на це треба витратити багато однозначно. Але як ви... Я спочатку прошу страхову компанію так прокоментувати. Люди зустрілись двоє людей. Так, кажуть, у того є страховка, у того, є страховка. Ну, то ти йому сказав, що не треба нікуди, бо то буде довго, краще розрахуйтеся з нами. Ладно, там може убиток на 500 гривень. Ну, а якщо вбиток на 100 тисяч гривень, на 20 тисяч гривень, він так само би розрахувався? Я думаю, що ні. Я думаю, що він би перезвонив страхову компанію свою, визвав би представника страхової компанії, ну, ще треба дивитися, який поліс. Якщо людина так думає, значить, думаю, що культури страхування в неї теж нема. Тобто вона просто купила. Найдешевшу програму? Не буває дешевше. Ага. Є встановлені тарифи? То неправильно, є встановлені тарифи. Зрозуміло. Саме краще покупати страховий поліс, прийдя в офіс страхової компанії, щоб ви знали, де він знаходиться, щоб був указаний мобільний телефон
служби врегулювання. Я, скажімо, будучи директором, пишу свій лічний телефон. І наголошую постійно, ви можете дзвонити ночі, коли угодно. Зрозуміло, шановне товариство. Розумієте, от ситуація яка. Я вибачаюсь, він але... Ну не думаю, що він би розрахувався. У нас дуже мало часу. Він би побачив, що заплатили би. Ми завершуємо програму, зрозуміла ваша думка. Я прошу від кожного підсумок буквально по 30 секунд стосовно причин ДТП і як їх уникнути. Пані Валентина, почнемо з вас. Що ви можете сказати з власного досвіду, хоча ви на дорогу не виїжджали? Просто то жах було. Не можу передати, що то сталося. Будинок був в руїнах. Ну, зовсім. Після цього ви довіряєте страховим компаніям? Після цього випадку, коли ви вже отримали страхове відшкодування? Розумієш, ну, на початку? То треба було часу. Зрозуміло. Але, на щастя, власне, ситуація склалася найкращим чином для вас. Пан Олександре, ваш підсумок? Я рекомендую користуватися страховими послугами і користуватися послугами адвоката. Да. Дякую. Дякую, пані Наталя. Я вважаю, що люди не повинні чекати допомоги. Звідкись вони повинні самі про себе подбати, вивчити правила дорожнього руху, вивчити правила поведінки на дорозі, ну і підтримувати один одного, як от хустяни підтримують в цій ситуації. Бо громадськість – це є дуже велика сила. І як журналіст я би хотіла іще звернути увагу на таке, щоб більш прозорими були такі випадки, наприклад. Я була в Варшаві на стажуванні, ми працювали в академії поліцейській. На виїзді, на ДТП, в будь-яких надзвичайних ситуаціях, що стаються, завжди є старший офіцер, який зобов'язаний зустрічатися з журналістами і коментувати ситуацію. У нас трішечки з цим іще проблеми. І це теж стає причиною, щоб десь люди думали, що міліція щось приховує. Я думаю, варто це врахувати. Прекрасна, такий порада. Досвід. Дякую, пані Наталя. Олег Турянський, прошу. Ну, що би я хотів побажати? Ну, в першу чергу, да, щоб водії поважали інших учасників руху, як будь-то пішохід, пішохіди поважали водіїв. Що стосується страхування, я б побажав би людям уважно дивитися, що вони беруть, і брати це осознано. Не тому, що за це, якщо цього не буде, за це можуть поштрафувати, а брати це осознано і старатися інколи прийти іменно в офіс страхової компанії, і то може навіть буде дешевше, ніж брати непонятно де, непонятно що. Ну і дивитися, да, що там написано. Дякую. Василь Зубак, прошу. Ну, на мій погляд, правила дорожнього руху, це вони чітко вже зазначені, це вони фактично люди людськими судьбами, вони давно виписані. Просто питання до того, щоб всі учасники їх просто дотримувалися. Тоді буде краще як пішоходом, як велосипедістом, так же само і водіями. Тоді буде менше ДТП, менше буде летальних наслідків і, в принципі, стане краще. Тому, я думаю, лише так повинно бути, що кожен учасник повинен дотримуватись правил дорожнього руху. Дякую. Олексій Співак. Ну, по-перше, підсумовуючи програму, я би порадив всім глядачам, ну, в першу чергу звертатися до спеціалістів. Тобто, якщо виникла, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, треба викликати в обов'язковому порядку співробітників ДАІ. Я би просто це радив. Тому що все ж таки на сьогоднішній день, як в обласному центрі, так і в Закарпатській області, в питаннях ДТП працюють спеціалісти. Так само необхідно звертатися до юристів. Якщо є якісь запитання, якщо особа не володіє, не треба слухати сусідів, друзів, знайомих, кум, сват. Треба звертатися завжди до спеціалістів. Це відносно теми, які ми тут обговорювали. Так само треба звертатися в питаннях страхування до відомих компаній. Тобто ми, якщо у нас є бажання полікувати зуби, ми йдемо до відомого лікаря. Ми ж не йдемо до сусіда, який зможе нам помочи. Тобто треба йти до відомих і значних фірм. Відносно побажання щодо відкритості, ну, пані Наталя, не вам казати, міське ДАІ в Ужгороді завжди відкриті двері для спілкування з журналістами. А відносно... До будь-якого співробітника на всі пригоди у нас виїжджають виключно офіцери в місті Ужгороді. А до всіх учасників дорожнього руху, ну, я би звернувся з таким проханням, що не дивлячись на всі сюжети, я би попросив всіх починати виключно з себе. Тобто, коли ми кожен будемо дотримуватись правил дорожнього руху, тоді ми можемо ставити запитання до інших.
Дякую, пане Олексій. На жаль, час вичерпано. Я нагадую, ви можете надіслати свої теми з приводу обговорення для нашого ефіру. Знаходьте нас в мережі Facebook, пишіть нам на електронну скриньку про головне песик tisa1.tv. Я дякую, що були з нами і до наступної зустрічі.